Галина Зінченко, випускниця Грицівського вищого художнього профучилища номер 19, понад 30 років викладає в цьому закладі вишивальну справу. За два роки навчання слухачі її курсу, каже, опановують більш ніж сотню технік ручного вишивання. Починають з найпростішого. Починають з початкових швів і далі кожна техніка має свої. Ну, це не повний зразочок, ще й додається. Професію вишивальника після 11 класу перший рік в училищі здобуває Дмитро Бородавко з Рівненської області. У його родині, розповів, до нього вишивати вміли лише жінки. Я в школі вишивав з 5 класу, мені це подобалось. Бабушка вишивала, сестра. Хлопці вишиванню, за словами майстрині Галини Зінченко, в цьому училищі навчають за тою ж програмою, що й дівчат. У нас успішний цей хлопчик. Він дуже гарно нас вишиває, допомагає дівчатам. Для 25-річної Тетяни Руденько із Рівного професія вишивальниці буде другою. Вона, каже, вже вивчилася на кухаря, та любов до вишивання, яку успадкувала від матері, все ж таки взяла гору. Матуся вишиває там, ну, просто шедеври, можна сказати, в неї це найулюбленіше хобі. І ще з дитинства я на це все спостерігала за цим. І отак от воно мені сподобалося, і я вирішила, що навчатися це ніколи не пізно, і ну, от мені це подобається. Нині Тетяна Руденька оздоблює українським орнаментом сорочку. Це буде моя дипломна робота. Сорочка, от схема в мене прутик з настилом. От така вона буде у мене красива. Я надіюся, так. От і, ну, я тільки почала, якби після тих всіх технік, які ми вже провчили, от я вирішила, що потрібно спробувати. Машині вишивці, яку також викладають в училищі, навчається його нинішня заступниця директора з навчально-виробничої роботи Інна Слаба, яка розповіла, до цього здобула тут професію виконавиці художньо-оздоблювальних робіт. Я навчалася декоративному розпису, різному по дереву, килимарству, але все-таки мотивація моя була навчитися вишивати, вишити своїй дитині власноруч блузу. Я ось до цього крокую, опанувавши машину вишивку, я буду опановувати і ручну вишивку. Інна Слаба розповідає, як працює вишивальна машина. Малюнок є як і в програмі машини, так і на носії. Тобто даний малюнок у нас на носії, він виведений на екран. І зараз ми вишиваємо колір номер 1 жовтого. Наступні кольори доводиться змінювати вручну. Вишивальна справа – одна з перших, які почали навчати в Грицівському вищому художньому профучилищі номер 19, говорить бібліотекарка закладу Ольга Стецюк. В 77-му році набрали перший рік учнів на професію вишивальниця. В зв'язку з тим, що відкрилась в Вінниці фабрика від легкого Прому, і там на фабриці Вінничанка набирали молодих працівниць для того, щоб далі відбудовувалось виробництво. За понад 40 років роботи училища його випускниками стали більше ніж 3 тисячі вишивальників. Історія закладу, за словами Ольги Стецюк, відображена в експонатах, розташованих у виставковій залі. Йдеться про роботи, виконані вишивальниками училища, а також зібрані ними під час навчання. Ми з дітьми їздили на етнографічну практику і вишукували по селах, які старовинні вироби нам. І оці сороці, ми так собі, значить, прикинули, 80-х роках жінка, яка нам цю сорочку віддала, їй було за 80 років. То уявляєте, що зараз вже ці сороці більше як 100 років. Старовинні вироби, розповіла Ольга Стецюк, вони збирали для того, щоб зберігати і відтворювати в училищі автентичну українську техніку вишивання. Кожний вишитий малюнок, за словами заступниці директора навчально-виховної роботи Олени Годної, здавна наділяли символізмом. Зокрема, для своєї сорочки вона обрала калину. Мене цікавила жіночність, мене цікавила материнство, щоб поєднати от саме в вишивці, це все накласти на мою блузу. І, звісно, це символ України – калина. Багато після того часу було покупок вишиванок, але ця найрідніша, наймиліша, тому що вона зроблена саме для мене. Разом із сорочками і рушниками, вишитими елементами в училищі оздоблюють також килими і декоративні вироби. Вони представлені на постійно діючій експозиції училища. За словами тимчасової виконувачки обов'язків директора Грицівського вищого художнього професійного училища номер 19 Валентини Верещагіної, відвідують виставку переважно школярі випускних класів. Вишивка, вона ідентифікує нас як українців. Це як генетичний код, який закладений в кожному з нас. І сьогодні
гордо можна сказати, я українка, я українець, я пишаюся своєю Україною. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.